Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас ще один мій психологічний твір. Я наважилась і дозволила собі переписати відомий твір Франца Кафки «Перевтілення». Хто його читав, напишіть у коментарях. Вкратце, про що він? Він про те, як чоловік відчув себе нікому не потрібним і перетворився на комаху. І вмер. До речі, повинна зробити ремарочку. В оригінальному творі Франца Кафки родичі цього Грегора злякались його і кинули в нього яблуко. І воно застрягло в ньому. Я переписала по-іншому. Десь по-своєму показковому і зачитаю уривок з оригіналу, із Франца Кафки. Одного ранку, прокинувшись від неспокійного сну, Грегор Замза побачив, що він обернувся на страхітливу комаху. Він лежав на твердій, схожій на панцир спині, і коли трохи підводив голову, бачив свій дугастий, рудий, поділений на кільця живіт, на якому ще ледь трималася ковдра, готова щомиті сповзти. Два рядки лапок, таких мізерних, супроти звичайних ніг, безпорадньо ментилялися йому перед очима. «Що зі мною сталося?» – думав він. Це був не сон. Він лежав у своїй кімнаті, звичайній, невеликій людській кімнаті, серед чотирьох добре знайомих стін. Над столом висіла картина, що він її недавно вирізав із ілюстрованого журналу і заправив у гарну позолочену рамку. На малюнку зображено даму. Це такий епіграф, уривок з твору Франца Кафки. Звичайно, що ця дама на картині, на фотографії з журналу, йому подобалась. Я собі дозволила переробити кінець. Мій твір називається «Відродження». Розділ перший. Грегор. Грегор востаннє подивився на свою кімнату. Двері зачинені, але було вікно. Він виліз на підвіконня, глянув униз. «От і все! Бувай, красуне!» – сказав він незнайомці на портреті і ступив крок. І відчув, що падає. Крило, ах, як болить! Це те дурнувате яблуко, що застрягло в мені! Грегор почав розмахувати сильніше і біль минув, а старий фрукт прискорено пірнув униз. Жук літав над будинками, вулицями, і це був єдиний плюс від його перевтілення. Виписуючи карколомне коло над кришталевим спокоєм озера, Грегор раптом помітив, що його по воді переслідує червона пляма. Пригальмував, пильно вдивився і зрозумів, що це його відображення. «Я думав, що я тарган, а я, виходить, сонечко». Розділ другий. Сонечко. Вона сиділа на лавочці і плакала. Лише шматочок серця забрали. Тільки шматочок, а так порожньо. Навіщо? Навіщо ти мене зрадив? Їй здавалося, що серце зараз не витримає лусне. Засмокче світ і його разом за усе, що зробив. Хоч би чимось заповнити серце. Аби не порожньо, аби когось кохати. «Що це мені по руці повзає? О, привіт, сонечко!» Жук перебирав лапками по долонці. «Ох, сонечко, от якби ти був прекрасним принцем, я була б найщасливіша на світі!» Поцілувала і відпустила. «Сонечко, сонечко, лети на небо, будь щасливим, жучок!» І сонечко зникло. Розділ третій. Надія. Полетів. Аж раптом запаморочилось у голові. Заплющив очі, а коли відкрив замість лапок, побачив ноги, руки. Тепер я знову людина, і та дівчина, я її побачив уже не комашиними очима. «Ти мій принц?» – запитала радісно вона. «Не знаю, я Грегор. Ти мене розчаклувала», – відповів. «Я тебе знаю, у мене була твоя фотографія із журналу. Як тебе звати?» «Надія». Ось такий в мене твір. Знаєте, Дісней собі дозволяє переписувати класичні твори. Переписали вони Собор Паризької Богоматері, створили Гарбуна з Нотр-Дама, де він не помер, де все закінчилося щасливо. І я собі дозволила, і є в мене мрія, що і цей твір стане мультиком. Так, а це якийсь мультик, бо там жучки літають, розмовляють. А головна думка цього твору – це надія. Можна сказати однією фразою. Двері були зачинені. Але було вікно. Завжди є вихід. Шукайте цей вихід. Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибираєте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі. І буде вам пророцтвом.
хочу продовжити з вами знайомство, і тому напишіть у коментарях, який у вас улюблений день тижня. І якщо вам подобаються мої твори, натискайте на пальчик догори, на дзвіночок. До нових зустрічей!